Астрологічний прогноз на 25 жовтня. Овен. День віднайдення нових джерел енергії. Самоствердження. Проявляйте ініціативу і наполегливість. Вам необхідно більш активно шукати сферу вигідного вкладення сил, інтелекту і капіталу. Розраховуйте на допомогу друзів, інакше ймовірність успіху буде близька до нуля. Тілець. Велика небезпека для здоров'я з боку сторонньої людини. Досить ймовірний несподіваний конфлікт і виникнення необхідності вирішення гострих проблем. Вам просто необхідний невеликий відпочинок. Сни можуть бути віщими. Близнюки. Життєвий потенціал підвищується, зростають здатність до творчості, інтуїції. Слід проявляти милість, виконувати прохання, проявляти терпимість. Конфлікт з партнером може вирішитися тільки в результаті щирої бесіди. День гарний для лікування, сімейних відносин, фізичних вправ. Рак. Сьогодні досить ймовірний несподіваний конфлікт і виникнення необхідності вирішення гострих проблем. Представники творчих професій опиняться в центрі уваги. Сприятливий період для тих, хто зібрався в подорож. Лев. Проявляйте ініціативу і будьте готові до випробувань. Події найближчим часом будуть розвиватися не зовсім так, як ви припускали. На жаль, вплинути на їх хід вам навряд чи вдасться. Діва. Сьогодні нові контакти з партнерами принесуть дохід у майбутньому. За що б ви не взялися, вас чекає успіх. Однак не переоцінюйте своїх сил і можливостей. Вони не безмежні. Терези. День всепрощення, покаяння, визнання своїх помилок. Якщо назріває конфлікт з колегами, проявіть стриманість. Вам варто прислухатися до свого внутрішнього світу. Ввечері піде на користь прогулянка під відкритим небом. Скорпіон. День пов'язаний з тривожними передчуттями і хвилюваннями. Вірогідна неприємна звістка від близької людини. Ваші сімейні відносини можуть зайти в глухий кут. Вам слід зробити все, щоб запобігти цьому процесу. Будьте м'якше, більш поступливими. Стрілець. Сьогодні виконуйте прохання, проявляйте милість. Тільки так ви зможете стримати негативні тенденції дня. Другу половину дня проведіть з дітьми. Козиріг. Присвятіть день індивідуальній творчості усім іншим. Можливі деякі зміни в особистому житті самотніх козирогів. Вам доведеться зробити вибір між любовною пристрастю і своїм становищем у суспільстві. Водолій. День випробувань і перевірки на стійкість характеру. Ймовірно, дрібні побутові та службові клопоти внесуть суєту. Не виключені фінансові втрати. Зірки рекомендують не звертати увагу на перешкоди і послідовно проводити намічену діяльність у професійній сфері життя. Риби. Сприятливий день для позбавлення від недуги, непотрібних речей, нещирих відносин. День підходить для наведення порядку в будинку. Вам доведеться переглянути і проаналізувати події цього періоду. Можливості, які вас чекають, допоможуть вибратися з важкої ситуації. Це був астрологічний прогноз на 25 жовтня.